Нестерпні страждання Тані. Він може далеко ходити, хтось танцює, а я цього не можу зробити. Можна було полегшити. Такі операції роблять у віці до 2 років. Якби її батьки не боялися. Це результат вашої бездіяльності. Ми зважимося. Максимальна степень деформації. Виправити помилки минулого. Задача складна. Я соромлюся свого тіла. Мрію, що танцюю з моїми однокласниками. У неділю о 21:00. Прем'єра.